Ефект доміно. У Дніпропетровську на проспекті Карла Маркса зіткнулися одразу 5 автівок. Призвідник ДТП – власник Кіа. Молодик вирішив проскочити жваве перехрестя на червоне світло. Заборонений маневр виявився невдалим і спровокував зіткнення із Хюндаєм. За корейським легковиком стояли ще 3 транспортні засоби. Від серії ланцюгових ударів зазнав травм і опинився на лікарняному ліжку кермувальник Хюндаю. Удар до того сильный был, что оттуда слышно, как самолет какой-то ударился. Оказывают сейчас помощь, оказали, когда, дай бог, людям, что есть добрые. Ну, скорая, ну, удар видно сильно, потому что, видите, забирают его на носилках. Если бы он был застегнут, я думаю, не было такого разбитого лица. Он, получается, не стеклом, а видно самой панелью, которая внутри, повредил себе лицо.